Вітаємося! Ну що ж, я даю слово селищному голові Сергію Івановичу. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Хочеться салюта, молодіж. А фонарі будете бити? А лавочки? Уважаємо нашу молодіжь, дорога наша молодіжь. Я ще раз вас вітаю зі святом, святом молодіжі, святом. Хай вам свято подарує хороший настрій, успіхи вам і зі святом. Юрій Санович, заживай! Святковий салют! Зі святом, дорогі друзі! Зі святом!